Так, у Бучі місцеві жителі протестують проти незаконного вирубування лісів, які масово ведуться на території Бучі, Ірпеня та Гостомеля. Люди із плакатами ходили по пішохідному переходу біля ресторану «Отаманша» на вулиці Шевченка. На трасі з обох боків поліція спрямовувала транспорт на об'їзд. Організовує місцева громада, місцеві жінки, чоловіки, активісти, вони в свій робочий час не йдуть на роботу, відвідують акцію протесту, бо їм болить все те, що тут відбувається в плані забудови. Ось і порушення природозахисного фонду. Україна найперша, мабуть, із країн Європи, яка отак от варварськи знищує ліси. Це все незаконно, це все протиправно, це знищується майно громади, але на це ніхто не реагує чомусь. Місцева жителька Ліана Горайська розповідає, ініціювала звернення до міської ради та голови, яке підписали усі учасники акції. Мораторій на вирубку дерев, це мораторій на багатоквартирні забудови чи щільні забудови таунхаузи в лісовій Бучі, в лісових зонах. Це мораторій на аукціони, на видачі на аукціони комунальних ділянок з лісом, з деревами. Два тижні тому люди вже влаштовували акцію протесту на цьому самому місці. Однак вони скаржаться. На прохання громади чиновники не звертають увагу. І далі віддають ласі шматочки землі у зелених зонах міста забудовникам. Чому влада не реагує? Тому що, мабуть, захист інтересів громадян для них не головний пріоритет. Міська рада на попередній сесії в черговий раз провела не одне питання за аукціону, їх було багато цих питань за аукціонів комунальної землі під комерційні об'єкти. Також надала дуже багато ділянок, які в лісовій Бучі знаходяться з лісом, в приватне користування незрозуміло яким людям, за які заслуги перед громадою. Однак громада не складатиме рук. Люди виходитимуть і перекриватимуть дорогу, поки чиновники не виконають їхні вимоги. Наступна акція протесту вже 4 червня. Карина Вакарєва, Аріна Швець, Дмитро Маркевич. Інформаційна агенція «Погляд».